популяризувати не можна запобігти. Сучасні виклики професії журналіста – як не перетнути межу. Такій темі присвятили тренінг для представників закарпатських ЗМІ в Ужгороді. Дводенне навчання організували у рамках спільного проєкту Українського кризового медіа-центру «Київ» та Естонського центру східного партнерства «Таллін». Журналісти краю кажуть, із карантином відчувають інформаційний голод, тож можливість поспілкуватися з іменитими спікерами стала у нагоді. Нарешті на Ужгород звернули увагу, маю на увазі, щодо освіти для журналістів. Тому що у попередні роки до нас організації фактично не приїжджали, а я дуже щаслива за те, що зараз нарешті приїхали, плюс така актуальна тема. А для журналіста завжди важливий саморозвиток, тому що час іде вперед, так само і ми маємо до нього підлаштовуватися, адаптуватися, щороку з'являються нові виклики. Тема актуальна, мені дуже би цікавий був досвід Естонії. Сподобалася тема, тому що вона зачіпає журналістські принципи, журналістську етику, і також багато часу присвячено владнанню конфліктів, поляризації суспільства, що дуже актуально зараз, особливо з розвитком соцмереж. Ми бачимо це як в нашій країні, так і в інших, тому тема дуже актуальна, цікава. Як не крути, ми постійно мислимо стереотипами, навіть цього не усвідомлюючи. Так ось на цьому тренінгу ніби тобі холодну воду виливають на голову, і ти навіть такий думаєш, ти не стереотипний, а насправді дуже навіть стереотипний. Тому дуже крутий захід, плюс це все-таки сучасні якісь підходи. Ми вчимося бути більш мирними, більш неупередженими, такими абсолютно якби з журналістами, які працюють за стандартами. Ну і плюс міжнародна практика, дуже хочу почути естонський досвід, як вони, скажімо так, творять свою сучасну журналістику, як вони роблять її максимально незаангажовано. Журналісти обговорили медіа-стереотипи, стандарти журналістики для формування стійкості суспільства, а також як дезінформація та маніпуляції у ЗМІ поляризують суспільство. Працювали у групах, поєднуючи теорію, відеосюжети, презентації та виконання практичних завдань під керівництвом фахових спікерів. Моя місія не в тому, щоб доносити, моя місія в тому, щоб допомагати журналісту розуміти, на основі чого може складатися його етичний, моральний вибір, коли він працює зі складними конфліктними темами. Моя задача в тому, щоб журналісти робили цей вибір більш усвідомлено, розуміючи, як це може впливати на суспільство, підігріваючи конфлікти, які в ньому існують, або навпаки, даючи, скажімо так, пищу для роздумів, для суспільство про те, що може відбуватися у Україні або у регіоні. Мова ворожнечі, розпалювання конфліктів та соціальна і професійна відповідальність журналістів. На такі актуальні теми дискутували журналісти з правозахисником і координатором проєкту «Без кордонів» Максимом Буткевичем. Мови ворожнечі в ЗМІ, до чого це призводить, які трагедії в історії людства ставалися саме через журналістів або за сприяння журналістів. Будемо говорити про гібридність професії на даний момент, про те, в що перетворилася ця професія. Будемо акцентувати увагу на маніпуляціях, дезінформації, ну і ролі і місці журналіста в усіх цих сучасних трендових процесах. Мета заходу – примушувати думати, мислити критично, спонукати до самоаналізу та аналізу професійної діяльності, кажуть організатори. Закарпаття – 15-та область, де відбувся подібний тренінг. Спікери кажуть, журналісти з різних регіонів мають як багато спільного, так і відмінного. Українське різноманіття з одного боку дарує нам таке багатство і може нас зміцнювати, але з іншого дуже багато питань, які поляризують суспільство. Тому кожна область має свої особливості, але про відповідальність професії журналіста ми можемо говорити і мусимо говорити в кожній області. Регіональні журналісти відчувають відповідальність за країну. Відчувають відповідальність в тому плані, що вони не закапсульовані в якійсь своїй невеличкій, може, реальності. А вони розуміють, що навіть якщо це районне видання, воно тим чи іншим чином пов'язане з усім суспільством. Відрізняється насправді не дуже багато, може, просто різний досвід, який є у регіональних журналістів, в залежності від того, які в них можливості є.
Найбільш активні учасники тренінгу візьмуть участь у престурі до Києва, де зможуть відвідати органи державної влади та поспілкуватися з їх керівництвом, зустрітися з колегами центральних ЗМІ, народними депутатами, експертами. Крім того, публікації учасників стануть додатковими критеріями відбору для візиту до Естонії. Це можливість познайомитися з найкращими естонськими практиками, обмінятися досвідом з іноземними колегами і отримати нові знання та навички.